Жителі села Довжик виявили білі плями у річці. Подія сталася 13 червня. Щоб дослідити походження та небезпечність скиду, на місце викликали працівників Державної екологічної служби. З метою встановлення фактів виклику звернення, спеціальна інспекція була здійснена виїзд на місце події і встановлено, що на території лісосмуги неподалік від промислових об'єктів села Довжик розміщено бетоновану споруду, схожу на КНС-ку, з якої відведено трубу і до якої приєднано шланг, з якої відбувається скид стічних вод, скид рідини білого кольору з неприємним запахом хімічного походження. Невідому рідину скидали на ґрунт і вже далі вона текла у річку. З метою встановлення фактів забруднення водного об'єкту спеціальна інспекція було відібрано проби даного скиду і також воду нижче та вище річки нижче течії. З метою встановлення фактів ймовірно забруднення водного об'єкту. Також в зв'язку з тим, що цей скид здійснився по рельєфу місцевості, інспекції було відібрано проби землі, проби ґрунту. Фахівці екологічної інспекції викликали правоохоронців. На місці події працювала слідчо-оперативна група відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління, працівники якої зафіксували усі обставини діяння. Нині за вказаним фактом проводиться перевірка. Поліцейські встановлюють власників території і власників самого колодязю, звідки відбувався витік рідини. Наразі працівники Держекоінспекції проводять дослідження відібраних матеріалів. Результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через 5 днів, десь до 20 числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через 10 днів. І вже в разі встановлення фактів забруднення як землі, так і водного об'єкту, інспекції будуть передані відповідні матеріали до правоохоронних органів з метою встановлення та вжиття заходів реагування в межах їх повноважень. Яке покарання чекає на винуватців забруднення водойми та ґрунту у селі Довжик, буде відомо після отримання висновків досліджень. Анна Чепль, Олександр Немиржицький, телеканал СК1.